Миколайчука, сказали, що ви ще занадто молоді. Я вже не молодий і, мабуть, навіть старіший вас. Трішечки, да, трішечки. От, давайте не будемо вспоминати ті заслуги, от, і так далі. Бо кожен з нас зараз буде багато собі нараховувати. А давайте конкретно. От, ми знаємо, що Василій кардинал. Знаємо це. І не хочемо більше вас бачити в Раді. Ми, моя фракція, Майдан, не хоче, Одеський Майдан не хоче вас бачити. І, в зв'язку з тим, що ви особисто возили дітей за гроші на Майдан, що вас бачили своїми дітьми, стидно буде. У нас є записи. Є свідчення цих дітей, що ви возили. Ви що, дурнення? Дурнення? Значить, дурнення. Що? Що? Це друге, друге. Значить, я не гадаю. Я не гадаю. Ну ви не краще. Ну ви не краще. Це вам скаже кожен, тільки бояться сказати, тільки всі дала сказати. І вам скаже, ти мені. Так. Друге. Ну, я вже все сказав, що зробила партія регіонів, що зробили місцева влада і так далі на підтримку цього бандита. І я рахую, моя фракція і наша районна організація є така Майдан. От. Пропоную все-таки районній владі повністю, в повному складі піти відставку. Це буде чесно, порядочно. Я не відбігаюся до дури, мою кандидатуру не відбігаю. А є що в нас? 10 чоловік не йде людину, хто викривати районом? Може і вас обере? Ну то чого? Слово для роз'яснення порядку проведення голосування надається голові лічильної комісії. Шановні депутати, порядок проходження голосування буде такий. Тут на стіл лічильної комісії, члени лічильної комісії на місці, де вона ще знаходиться, будуть видавати бюлетені. Депутати заходять в кабінки для голосування, визначаються, і урни будуть стояти на цьому столі. Проходять за столом і виходять там. Було стоп по дворі. Заходять низом, виходять вверх. По два рази можна піти чи тільки по одному? По два рази можна чи тільки по одному? Ну якщо вам дадуть два рази бюлетень, проходьте два рази.